Олег Капустяк відновлював скульптури Пінзеля на соборі Юра, богиню Діану та навіть оперний в Одесі. Тепер з українськими та польськими колегами взявся за могили. Ставили арештовання і там лазили як мурашки, ну не було шансу іншого. Натирав до близько недосяжного Северина Гущинського, польського революціонера, письменника. Наприклад, таблиці ці бачите, то вони вже були пошкоджені, їх укріплювалось, перешліфовувалось, переполіровувалось, шрифт поновлювався, малювався. Ну, це купа роботи. А от Франка, кажуть, Тарас та Кшиштоф, під тихесенькі пісеньки відчищали піском. Делікатно, помаленьку, день, кожен день помаленьку, чуть-чуть так чистили, чистили, аж відчистили. Обробили шви поміж кам'яними блоками, аби не потрапляла волога, почистили та навоскували каменярів. Хотіли подякувати директорові цвинтаря, що він нас витримав тутай той цілий час. Бо тут така плука була, що дуже трудно було пережити. Мабуть, ті дні туристи жалілися йому, але він все ж таки відстояв нас. Українські та польські реставратори вже й друзями встигли стати, адже пліч-опліч на цьому кладовищі від 2008-го. За цей час оживили з півсотні надгробків, а це понад 20 мільйонів гривень з польської кишені. Цьогоріч на 9 могил дали теж немало, тому й перевірили роботу. Фундація культурної спадщини отримала від Міністерства культури і національної спадщини грант розміром 445 тисяч злотих. Я не знаю, скільки це гривень, вибачте. Як зберігаються відновлені надгробки, реставратори й самі перевіряють щороку, адже дають гарантію мінімум на 5. Соки, пилки і все інше впливають, і оці потемніння, які позеленіння каменю, це, власне, і результат тої біологічної діяльності, бо все хоче жити. Ну і слава Богу. З ось цього надгробка Омеляну Огоновському, українському вченому, філологу, починали спільну реставрацію ще 8 років тому. Тоді хрест розвалювався, плити розходилися. Барельєф з мармуру виконаний був дуже вже складному стані, починалися ті процеси повного руйнування, деструкції. Він просто розсипається, кислі дощі, квасні дощі в нас падають, і він просто цукрується, як його називають реставратори. Тож співпраця тішить, і обидві сторони готують не лише новий список для відновлення. Встигнемо не тільки з пам'ятниками спадщини. Чуть, може, такі часи, що не до кінця це так культурно, але може і разом спільний танк зробимо. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.